Дві хустинки. Одна дівчинка, приходячи до дитячого садка, завжди приносила в сумочці дві хустинки. Вихователька запитала її, чому? «Бо так сказала мені моя мама», – відповіла дівчинка. «А для чого вони тобі?» – питає далі вихователька. «Одна для носа, а інша?» «А інша?» І дівчинка опустила очі. «А інша?» – наполягала вихователька. «Щоб витирати очі моїх товаришів і товаришок, коли вони плачуть». «Чи ти також носиш дві хустинки?» Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.